НАБУ задержала двоих топов Минобороны, заместителя министра и руководителя одного из департаментов. Их обвиняют в организации коррупционной схемы, из-за чего бюджет прохудился почти на 150 миллионов гривен. Как сообщили в пресс-службе бюро, в начале прошлого года Минобороны проводила торги по закупке топлива. С победителем подписали 14 договоров на поставку горючего на общую сумму более миллиарда гривен. Но после заключения доп. Соглашений стоимость топлива резко возросла. Внаслідок укладення цих угод вартість одиниці товару зросла на 16% від тієї вартості, яка була зазначена раніше. З державного бюджету компанії-постачальнику було перераховано 149 мільйонів 339 тисяч гривень на підставі цих додаткових угод. А стосовно двох затриманих, зараз вирішується питання про повідомлення їм про підозру і обрання запобіжного заходу.